Діти учасників АТО і загиблих героїв поїхали на відпочинок у Сербію. Для них створили насичену 10-денну програму. В облдержадміністрації сподіваються, цей відпочинок допоможе дітям різного віку відволіктися від українських реалій. Цього року багато європейських країн запрошують дітей-учасників АТО на відпочинок. Для цього соціальні служби ведуть спеціальний реєстр, в який прізвища подають усі правоохоронні органи, військові. Єдине завдання батьків – зробити документи. Якщо ми починали, в нас в переліку було таких 70 діток ще два тижні тому, то в нас на сьогодні в переліку вже є 120 діток. Це формується загальний такий реєстр. Чому ми таким шляхом йдемо? Тому що ми не знаємо, скільки нас запросять і коли запросять. До речі, не всі батьки погоджуються відпустити дітей на відпочинок за кордон. В облдержадміністрації запевняють, це цілком безпечно. Їх супроводжують педагоги і лікар. Донька Любові Чубки вже була за кордоном, тому мала документи. Чоловік щойно повернувся із зони АТО. Звичайно, як і люба мама, хвилююся. Які даєте настанови? Ви нікуди не виходили? Щоб була обережна, щоб тримала зі мною зв'язок. До Сербії діти учасників АТО їдуть вперше, відпочиватимуть у дитячому таборі. Для них вже склали насичену програму. Протягом тих днів, де будуть, зробимо найменше 2-3 екскурсії до міста, де народився Вук Стефанович Караджич. Він, можна сказати, засновник сербської азбуки. Зробиться екскурсії по монастирях, яких там дуже багато. Зробимо, щоб дітям було цікаво. Наразі усі 120 дітей зі списку соціальних служб матимуть можливість поїхати за кордон. А в облдержадміністрації закликають батьків, які ще не підготували документи, неодмінно це зробити. Адже поїздки за кордон для дітей-учасників АТО відбуватимуться і далі. Нам потрібно цей реєстр дітей наповнювати. Тобто батьки, які задіяні в антитерористичній операції, батьки, ну, діти, чиї батьки загинули, військовослужбовці поранені, потрібно подавати в соціальні служби, чи це в районі, чи в область, дані про діток, щоб ми могли цих дітей включити в загальний перелік. І ми вже з цим списком, кажу, будемо працювати і десь на зимові канікули, на наступний рік. Наступна поїздка до Хорватії 8 серпня.